Вітаю, дорогі колеги. Дуже радію можливості бути учасницею такого потужного заходу, як конференція Американської бібліотечної асоціації, та розповісти про співпрацю Черкаської обласної універсальної наукової бібліотеки імені Тараса Шевченка та Школою інформації Державного університету міста Сан-Хосе. Черкаська область – центральний регіон України, де за математичними розрахунками міститься географічний центр нашої держави. Місто Черкаси – обласний центр, що розташований за 200 кілометрів від Києва на південь по Дніпру, з населенням 280 тисяч осіб. Але з 2022 року населення міста збільшилося ще на 50 тисяч за рахунок внутрішньопереселених осіб з територій, де тривають бойові дії. Місто має давню славну козацьку історію, перша офіційна згадка про яке датується 13 століттям. Назва Черкаси має тюркське походження і за однією з версій, а їх близько 10, означає «люди армії» або «люди сили». Перші українські козаки не називалися запорожськими, а просто черкасами, тож сусідні народи довгий час називали українців черкасами. Українці мають власну ідентичність, свою мову, культуру, яка відповідає європейським принципам і засадам. Мають і власну багаторічну історію боротьби за свою державність. І про все це ми, нащадки, дізнаємося з книг. Черкаська обласна універсальна наукова бібліотека імені Тараса Шевченка, яка нещодавно відзначила 125-літній ювілей, головний заклад області у сфері бібліотечного інформаційного обслуговування населення, науково-дослідний, координаційний центр бібліотек усіх видів, депозитарій краєзнавчої літератури, інформаційний та культурний центр. Щороку Черкаська обласна універсальна наукова бібліотека імені Тараса Шевченка обслуговує понад 35 тисяч користувачів. Фонд бібліотеки налічує 1 мільйон 835 тисяч 640 примірників видань та є універсальним за змістом. Видання для дорослих та дітей, галузева література, науково-технічні документи, література іноземними мовами, 35 мовами світу. Російсько-українська війна внесла корективи в пріоритети діяльності бібліотеки, яка з кінця лютого 2022 року була змушена вчитися функціонувати в суворих реаліях війни. Навіть в цих умовах, за відсутності електроенергії, враховуючи повітряні тривоги, бібліотека продовжувала спрямовувати свою діяльність на трансформацію закладу громадський та інформаційний простір підтримки, доступний для всіх категорій користувачів. Для членів сімей військовослужбовців та для внутрішньопереселених осіб бібліотека є простором правової допомоги та психологічної підтримки. Щопонеділка тут проводяться групові та індивідуальні заняття з професійним психологом, проводяться також заходи з протидії ворожій пропаганді та розвінчуванню російських історичних міфів. Втілюємо заходи з інформальної освіти. В бібліотеці діють 17 клубів за інтересами. Це клуби з удосконалення української мови, з вивчення англійської мови, що користуються неабияким попитом серед жителів міста, адже володіння англійською мовою сьогодні є державною політикою України. Працівники бібліотеки на постійній основі волонтерять, плетуть маскувальні сітки, збирають кошти для допомоги нашим захисникам. Нещодавно віддали свій одноденний заробіток та придбали зарядну станцію для однієї з бойових бригад. Передали воїнам, які перебувають на лікуванні, необхідні їм речі, книги. Допомагаємо також постраждалим колегам-бібліотекарям з інших областей України. Фонд рідкісних та цінних видань бібліотеки потребує особливого захисту під час російсько-української війни. Питання оцифрування фонду залишалося відкритим до 2022 року, адже бібліотека не мала коштів, технічних пристроїв, зокрема сканерів для створення страхових копій рідкісних та цінних видань. Коли важко, дуже важливі люди, які тебе підтримують. Тож з початку війни Черкаська ОНБ імені Тараса Шевченка отримала надзвичайну підтримку від Школи інформації Державного університету міста Сан-Хосе, штату Каліфорнія, Сполучених Штатів Америки. Завдяки подвижництву нашої землячки, уродженки міста Черкаси, доктора Юлії Госарт, та небайдужості директора школи інформації доктора Ентоні Чоу, увесь цей складний час бібліотеки Черкаської області відчувають підтримку та допомогу. Школа інформації створила ініціативу «Українські бібліотеки у воєнний час» та з літа 2022 року проводить постійну серію симпозіумів, присвячених умовам, потребам та послугам публічних бібліотек України.
Перший симпозіум бібліотеки України в умовах російсько-української війни відбувся у червні 2022 року, до якого долучилася директор Черкаської обласної наукової бібліотеки з презентацією про діяльність бібліотек Черкащини під час російсько-української війни. Після симпозіуму було оголошено фандрейзинг та зібрано кошти на перший високоякісний сканер та мережеве сховище для дисків для Черкаської ОНБ імені Тараса Шевченка. Також спільно ми змогли успішно провести конкурс дитячого малюнку «Війну, а не квіти малюють діти» у 40 публічних бібліотеках області, в яких протягом вересня 2022 року відбувалися мистецькі заходи. Діти захисників, внутрішньо переселених осіб на папері образно ділилися своїми переживаннями про війну, що триває. Наші американські друзі та президія Черкаського обласного відділення Української бібліотечної асоціації забезпечили бібліотеки всім необхідним для проведення конкурсу. 450 малюнків були оцифровані і відправлені нашим партнерам для представлення американському суспільству на різних локаціях. І сьогодні малюнки конкурсу розміщені в галереї Сучо. Завдяки Сучо, Saving Ukrainian Cultural Heritage Online, ініціативі, що спрямована на охорону та збереження цифрової культурної спадщини України під час російсько-української війни, Черкаська обласна універсальна наукова бібліотека у грудні 2022 року отримала надзвичайно потужну допомогу. Супервисокоякісний сканер, нові комп'ютери, принтери, безперебійники, ноутбуки, запчастини для оновлення підсилення старих комп'ютерів, електричну станцію «Анкер» та змогла розпочати процес оцифрування фонду. В ОНБ імені Тараса Шевченка було створено новий структурний підрозділ – відділ електронної бібліотеки. Також ініціатива Сучо надала бібліотеці безкоштовне, необмежене за розмірами місце для зберігання наших файлів через платформу NextCloud. Це стало можливо завдяки безкоштовному програмному забезпеченню NextCloud та кооперації Сучо із серверним центром Wasabi в Європі. І тепер електронна бібліотека Черкаської обласної універсальної наукової бібліотеки імені Тараса Шевченка файли з оцифрованими книгами надійно зберігаються в серверному центрі в Амстердамі та доступні користувачам. Проєкт «Сучо» є значним досягненням забезпечення безпеки великої кількості цифрової культурної спадщини України і демонструє, що люди навіть на відстані можуть вживати реальних заходів для захисту культурної спадщини в кризовій ситуації. Роль «Сучо» та співпраця з публічними бібліотеками України у збереженні культурної спадщини під час війни – такою була наша спільна доповідь з доктором Юлією Госарт на 88-му Всесвітньому бібліотечно-інформаційному конгресі «ІФЛА», що відбувся з 21 по 25 серпня в Роттердамі, Нідерланди. За рекомендацією Школи інформації Державного університету міста Сан-Хосе та завдяки допомозі доктора Юлії Госарт, отримавши лідерський грант від ІФЛА 2023, я мала можливість як член Української бібліотечної асоціації відвідувати сесії та виступати з доповідями на конгресі, що об'єднав близько 3000 учасників зі 130 країн світу, які обговорювали найрізноманітніші теми, що нині хвилюють бібліотекарів. Також на сателітній зустрічі в Амстердамі 17 серпня відбулася наша спільна з доктором Юлією Госар доповідь «Роль українських бібліотек у збереженні культурної спадщини у воєнний час». Демонструвалося відео про роботу бібліотек Черкаської області, що спрямована на збереження культурної спадщини під час війни Росії проти України. Тож, моя особиста щира вдячність доктору Юлії Госар та доктору Ентоні Чоу за сприяння моїй участі у конгресі IFLA VLIC 2023. 24 серпня у великих містах Європи відбувалися різноманітні заходи та акції до Дня Незалежності України, організовані українською діаспорою. Перебуваючи в Нідерландах цього дня, нам також пощастило долучитися до багаточисельної патріотичної ходи в Гаазі, щоб привернути увагу до війни в Україні. Відчували підтримку від представників різних посольств та пересічних громадян. У жовтні 2023 року відбувся третій симпозіум, організований Школою інформації «Сільські бібліотеки України в умовах війни», до якого я також долучилася як голова Черкаського обласного відділення УБА, із доповіддю та відеопрезентацією «Сільські бібліотеки Черкащини. Допомога громаді та виклики сьогодення». І наразі триває збір коштів, фандрейзинг від Школи інформації для допомоги трьом сільським бібліотекам нашої області.
Співпраця Черкаської обласної універсальної наукової бібліотеки імені Тараса Шевченка та Школи інформації Державного університету міста Сан-Хосе триває. Другий рік дитячі малюнки конкурсу «Війну, а не квіти малюють діти» мандрують Сполученими Штатами Америки, доносячи правду про війну, що триває в Україні. Нещодавно відбулася чудова виставка в університеті «Лойола Марімаунт», за що ми щиро вдячні ще одному нашому землякові, уродженцю міста Золотоноша, професору університету теологу отцю Кирилу. Також відбулася надзвичайно потужна виставка і в Державному університеті міста Сан-Хосе. Комусь може здатися, що українці живуть звичайним життям, але кожен з нас в Україні перебуває в стресі. Хтось вигорів всередині, хтось загинув по-справжньому. Зламані долі, нездійснені плани та мрії, яким не судилося ніколи здійснитися. Ми не знаємо, чи матимемо можливість прокинутися зранку, чи повернемося з роботи, чи з магазину, і чи взагалі буде куди повертатися. Наскільки ще збільшиться список тих янголів, які більше ніколи не зателефонують? Проте бібліотекарі продовжують тримати свій інформаційний та культурний тил. Ми віримо в нашу перемогу і робимо все, що можемо там, де ми є. Ми надзвичайно вдячні нашим американським друзям і партнерам за те, що здійснили багаторічні мрії бібліотеки щодо оцифрування та допомагають зберігати і популяризувати українську культурну спадщину та доносити правду світові про війну в Україні. Коли ми всі об'єднуємося, то стаємо ще сильнішими.